Острозькій академії 27 серпня відбувся міжнародний науково-практичний симпозіум «За кордони українознавства. Осередки, архіви, бібліотеки». У заході взяли участь 20 дослідників із України та за кордону, які представляли провідні українознавчі центри нашої держави та зарубіжжя. Учасників симпозіуму привітали ректор Ігор Пасічник, перший проректор Петро Кралюк та директор Інституту досліджень української діаспори Острозької академії Алла Атаманенко. Завжди найприємніше навіть вітати тут те покоління, яке займається такими питаннями, як джерелознавство, як архіви, історія, тому що є сподівання, що десь і слово у ваших дослідженнях і на сьогоднішньому симпозіумі знайдеться слово і місце для Острозької академії. Учасники симпозіуму працювали у двох секціях – українознавство та його осередки і архіви та архівні колекції. Спершу науковці обговорили принципи діяльності українських музеїв, бібліотек, архівів, ресурсних центрів у Польщі, Хорватії, Словаччині, Франції. Наприклад, Ярослава Йосипишин, працівниця української бібліотеки імені Симона Петлюри в Парижі, у своїй доповіді окреслила основні історію становлення та розвитку цієї бібліотеки, умови, в яких вона працює, перспективи розвитку. Є український така репрезентативний комітет, що де входять 20 українських організацій. Ну і ведемо такі акції, як Голодомор, ну того Шевченка також, коло греко-католицької церкви в центрі Парижа. Цікаво сказати, що цей собор Святого Володимира, то там і помер головний отаман Симон Петлюра. Під час другого секційного засідання науковці обговорили особливості українських і закордонних архівів, їхню структуру та зміст, важливість окремих документів. Випускник Острозької академії, а зараз директор Центрального державного архіву зарубіжної Україніки в Києві Владислав Берковський ознайомив учасників симпозіуму з класифікацією фондів архіву та їхніми характерними рисами. Почесний доктор Острозької академії, словацький фольклорист Микола Мушинка розповів про архів Івана Панькевича та його дочки Марти Дольницької в Чехії. За його словами, попри усі труднощі у сфері закордонного українознавства, в Чехії та Словаччині видають чимало книг і загалом роблять усе можливе, аби привернути увагу до культурно-мистецьких надбань України. Ну а з Інститутом дослідження української діаспори я співпрацюю майже від самого початку. Кілька разів побував тут, я є почесним доктором Острозької академії, нагороджений навіть серебряним перстенем Острозької академії, так що намагаюся і оцю бібліотеку поповнювати нашими українськими виданнями. І дійсно мене дуже тішить, що така потужна установа, яка добре відома і зокрема за кордоном, не лише в Америці, в Канаді, але і на нашій Пряшівщині. Матеріали симпозіуму будуть опубліковані у фаховому журналі «Український історик», редакційне бюро якого діє при Інституті досліджень української діаспори Острозької академії. Олексій Костюченко, Юлія Яручик, Олександр Пахальчук, Острозька академія.